Всім привіт! Я продовжую закохувати в нашу Україну і показувати вам найцікавіші її місця. Сьогодні ми пакуємо валізи у Солотвино і наша подорож розпочинається. У цьому випуску я розкажу вам усе про знаменитий курорт Солотвино. Я в Солотвино! Ми з вами скупаємось на найсиленішому озері України. Я спливаю як поплавок. Дізнаємось, чому Солотвино іде під землю. Там під моїми ногами зараз 386 метрів глибини порожнини, яка затоплена соляним розчином. Побуваємо у найбагатшому селі України. Можливо, через років 100 такі замки знову будуть у моді. Та відкриємо для себе багато корисного і цікавого про найсиленіший курорт України. Мене можна облизувати, як таранька засушена в солі вся. Солотвино – це моя любов. І навіть не тільки моя, а всієї моєї сім'ї. У мене три доньки, чоловік, внуки. І ми всі сюди приїжджаємо кожного року. Для нас комфортно, лікувально. Солотвино – це супер. Приїжджайте на відпочинок. Уютно, по-домашньому, не хочу сюди уїжджати. У коментарях під моїми відео ви частенько просили мене зняти випуск про Солотвино. А я, ви знаєте, читаю усі ваші коментарі і прислухаюся до ваших побажань. Тому нарешті я їду знімати випуск про Солотвино. А їхати мені трохи далеченько, адже Солотвино знаходиться біля кордонів з Румунією. Перше, на що звертаєш увагу, коли в'їжджаєш у Солотвино, це величезні двоповерхові будинки, хороми такі місцеві. Їх тут набудували багато, такі, знаєте, по-багатому. Видно, що село точно не бідне. Село може й не бідне, але дуже контрастне, бо чим далі вглиб, тим швидше закінчуються хороми і починаються такі краєвиди. Саме так виглядає уся курортна зона. Але все по порядку. Спочатку поселяюсь у готель. Мій готель називається «Амбасадор». Зараз я покажу вам, де я буду жити. Ось такий у мене номер. Він розрахований на трьох осіб. Вартість цього номеру 2500 гривень на трьох чоловік. Тут бачите двоспальне ліжко і одне односпальне. Номер такий, як бачите, свіженький, чистенький. Тут так свіжо пахне. Взагалі цей готель новий. Він відкрився лише в минулому році. А ще у цьому випуску, як завжди, ми розіграємо проживання у цьому готелі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну а я після дороги вирішила у готелі щось перекусити, бо попереду нас з вами чекає дуже насичений день. Замовляю собі сирники. О, смачно. Як? Мені принесли сирнички, які посміхаються, намалювали джемом тут посмішку, написали смачного і вже настрій піднімається на цілий день від таких сирничків. Я думаю, що вони такі ж смачні, як і гарні. Пробую ці сирники на смак. Солоденькі, смачненькі і пухкенькі. Коштують ці сирники тут 140 гривень. До речі, в готелях Солотвино зазвичай сніданки не входять у вартість номера. Доїдаю сирники, допиваю каву і йду знайомитись з курортом. Але перш ніж виходити з готелю, маю розказати про свій лук. У цій рубриці зазвичай розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарне», адже зараз важливо підтримувати саме українського виробника. На мені блакитна сорочка і такі ж самі штани-кюлоти із льону та віскози. Як бачите, сорочка багатофункціональна, її можна використовувати в різних варіаціях. Що цікаво, бренд «Гарне» завжди має велику розмірну сітку від найменших розмірів S-очки на таку фігуру, як у мене, і до більш розкішних форм 4XL. А ще компанія завжди піклується про вас, тому цього разу теж не забула і дарує вам ось такий подарунок. Невеличку сумочку органайзер, яка ідеально підійде для вашого луку як у місті, так і для активного відпочинку. Щоб отримати такий подарунок, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube-канал та інстаграм-сторінку бренду «Гарне», поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Люблю гарне», але пам'ятайте, в коментарі має бути більше, ніж три слова. Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в інстаграм. І поки ви пишете мені коментарі, я виходжу з готелю і йду знайомитись з курортом.
коли ти виходиш за межі свого готелю, то картинка різко змінюється. Таке відчуття, наче ти потрапив у минуле, на років 20 тому назад. Тому що в цілому курорт виглядає не дуже привабливо, якщо порівнювати його з іншими курортами Закарпаття. Якось, знаєте, ці бази відпочинку наліплені одні на одному. Якось вони так виглядають неестетично. Крім того, відпочивальникам доводиться ходити по дорозі, бо тротуара просто немає, там, де їдуть машини. А чого взагалі ходити по тій дорозі? Краще піду шукати те, заради чого сюди приїжджають – солоне озеро Кунігунда. Добрий день. Доброго дня. Розкажіть, що у вас тут, як, скільки коштує вхід? Дивіться, центральне озеро, саме основне в Солодкині, вхід 100 гривень. Це за що платять? За користування територією, за купання, за хороший настрій. Хороший настрій за 100 гривень – це лежаки, вбиральня, душові кабінки і кабінки для перевдягання. Чесно, в них страшно заходити. Ми зараз побачимо, вже як там всередині. Ось така будочка. І тут є такі лавочки, бачите? Зараз буду перевдягатися і йти купатися. Перш ніж купатися в цьому озері, маю про нього вам трішки розказати. Колись на цьому місці, ще на початку 20-го століття, була соляна шахта, яка часом просіла і затопилася водою. І так утворилося це унікальне озеро. Заступане мінералізація, воно є аналогом Мертвого моря. А я, до речі, була на Мертвому морі і знаю, яка там водичка. Тому ми зараз з вами зайдемо в це озеро і перевіримо, така тут вода, як на Мертвому морі, чи не така. Перше, що відчуваєш, коли заходиш у цю воду, це те, що ноги починають пекти від солоної води. Не знаю чому, у мене начебто немає ніяких подряпин, але мої ноги печуть. Занурююсь у воду, і вода наче сама виштовхує мене на поверхню. Ой, мої ноги піднімаються вверх, я вспливаю як поплавок. В цій воді неможливо опустити ноги донизу, ти реально в підвішеному стані, як поплавок. Таке відчуття, що я зараз... Навпаки, головою вниз, а ногами доверху спливу. Можу вам із впевненістю сказати, що справді тут вода така, як у Мертвому морі. А коли виходиш із води, то ще більше в цьому переконуєшся. Коли виходиш із цієї води, через хвилин 5-10 твоє тіло усе покривається сіллю. Настільки висока концентрація солі в цьому озері. Десь приблизно 200-275 проміли. Це якщо взяти 275 грам солі, розвести в одному літрі води, то ви отримаєте концентрацію, яка є в цьому озері. Уявляєте? Тут навіть на моєму тілі видно такі малюночки і солі, такі квіточки, візеруночки. Все тіло покрито сіллю. І я вся солона. Мене можна облизувати, як таранька засушена в солі вся. Водні процедури – це ще не всі розваги у цьому озері. Є тут також чудодійні грязі. А ця грязючка, вона якось допомагає? Не знаю. Сніматися, я бачу. Я теж вирішила не відставати від всіх і спробувати цю грязь на собі. Попросила у відпочивальників собі таку масочку і будуть в мене зараз спа-процедури. Такий скрадик, я вам скажу, але з таким запахом дуже приємне. Не пахне воно апельсинкою, воно так підвонює добряче. Я в Солотвину. Красуня, бачите, в мене навіть купальник підходить під цю банюку. Я знала, який купальник одягати. Відмоделювала собі фігуру, буде гарна попа, будуть гарні ніжки, будуть гарні в мене руки, все буде гарне тіло. За лічені хвилини грязючка почала підсихати. Ця багнючка почала підсихати і вже так стягнула добре моє тіло. Я навіть подумати боюсь, що буде з моїм манікюром. Вже мушу дочекатися, коли повністю висохне, і тоді піду змиватися. Не знаю, що буде, яка буде реакція, тому що тіло зараз пече, і тим більше на сонці. Знаєте, сонце так добре припікає і добре мене пече. Ще трішки почекавши, йду це все змивати. О, який приємний момент. По-перше, воно нормально не змивається. По-друге, тіло пече, бо вода солона. А по-третє, манікюру.
трендець. Я не знаю, як я буду тепер знімати цей випуск. Я думаю, вистачить на сьогодні спа-процедур. Все. Треба йти в душ. Поки я приймала спа-процедури, вбиральня та душ тим часом теж оновлювалися. Тут зверху такі, бачите, сонячні батареї, чи, я не знаю, бойлер. Оці бочки нагріваються від сонця і тече тепла вода в день. Ноу-хау. Пішла приймати цей душ і я. Чому мені так смішно? 21 століття до дворі. Швиденько змиваю із себе сіль та залишки грязі і йду далі досліджувати Солотвину. Але спочатку маю розказати дещо важливе. В коментарях під моїми відео ви частенько пишете мені, що мої випуски для вас – це наче ковток свіжого повітря, що ви надихаєтесь, мотивуєтесь, набираєте сил, коли дивитесь мої відео. А для декого вони стали, знаєте, навіть таким сеансом психотерапії у цей складний час, який ми зараз з вами живемо. На жаль, війна дуже сильно вплинула на психоемоційний стан кожного з нас. І навіть в мене, знаєте, бувають такі моменти в житті, коли ти відчуваєш якусь таку внутрішню тривогу, розгубленість і страх. І з таким станом дуже важко впоратись самостійно, тому краще звернутися до фахівців. Для цього є Mindly, найбільша платформа з пошуку психологів в Україні, де можна обрати собі спеціалістів саме за вашим запитом і одразу забронювати сеанс. Якщо відчуваєте потребу в цьому, то переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під відео, або клікайте за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, проходьте тест, в кінці якого ви отримаєте список спеціалістів, які підійдуть саме вам. А з моїм промокодом Valiza 20 ви отримаєте 20% знижки на перший сеанс із будь-яким фахівцем Mindly. Посилання в описі під відео. Ну а зараз прийшов час розказати вам про інфраструктуру курорту. Курортна зона Солотвино – це, по суті, суцільні бази відпочинку. Їх тут більше 100. Усі вони дуже компактно розміщені, одна біля одної. Але, ви знаєте, є один недолік. Майже усі вони над дорогою. Тобто навіть якщо готель новий і сучасний, а таких тут небагато, то гарно тільки в межах готелю, бо за його межами особливих краєвидів не побачите. Бази відпочинку є різні і на будь-який гаманець. Наприклад, житло в таких будиночках коштує тут 300 гривень на одну людину. Що цікаво, на більшості баз відпочинку є свої басейни і навіть солоні озера. Ті, хто приїхав у Солотвино вперше, такі як я, можуть подумати, що вхід на центральне солоне озеро саме тут, на цій базі Палсір. Але це не так. Ця вивіска оманлива, тому що тут є солоне озеро, але не центральне. Навіщо так водять людей в оману, не зрозуміло. Адже ми з вами вже були на центральному озері і точно знаємо, що воно не тут. А взагалі солоних озер у Солотвино чимало, але розібратися з ними не так же й просто. Я намагалася розібратися, скільки всього озер у Солотвино, і, чесно кажучи, так і не зрозуміла. Мені здається, що навіть місцеві толком не знають, скільки у них тут озер. Тому я вирішила про це розпитати. А скільки тут озер в Солотвино? Дуже багато, не знаю. Ви знаєте? Є багато іскусственних, та є природні озера. А всього скільки? А це не скажу, бо то треба посчитати. В рахунок з 10 до 20. Але оце точно так. Сказати не можна? Точно сказати ніхто не може, бо тому що цього року може воно бути, на наступний рік може зникнути, пропасти. Да? Це не так все просто. Розумієте, у нас просто такі ґрунти, що, наприклад, 5 років назад цього озера не було. Як не було? Так, не було, воно просто зникло. Зникло в рахунок того, підземні джерела, ґрунтуються тріщини, воно пропадає. Потім назад воно вибуває. Тобто 5 років тому? Не було, так, не було, зовсім не було. До 5 років назад, це не буде буквально 6 років назад, воно було. За рік воно пропало, знаєте, зникло. І за рік назад появилося. Така інформація ще більше мене заплутала, тому я вирішила в усьому розібратися особисто і копнути трішки глибше. Зараз ми з вами підемо туди, куди зазвичай туристів не пускають. Це колишній солерудник, де видобували знамениту солотвинську сіль. На цьому солеруднику є шахти, яким більше 100 років. Колись тут видобували до 1 мільйона тонни солі в рік. У 2010-му цей солерудник припинив свою роботу. І нині усе це виглядає пусткою. Я ж зустрілася із головним інженером підприємства Сергієм Івановичем, щоб дізнатися про все із перших вуст. Це головний стовбур шахти номер 8. Глибина стовбура була 386 метрів. Там, під моїми ногами, зараз 386 метрів глибини порожнини, яка затоплена соляним розчином.
Виявляється, під цією шахтою близько 9 мільйонів кубічних метрів пустот, які через підняття рівня ґрунтових вод поступово заповнилися водою. Це призвело до карстових процесів, наслідок яких Солотвино почало провалюватися під землю. На місці проваль утворилося близько 25 вирв, заповнених соляним розчином. Ось ця вирва найбільша. Це максимально безпечна відстань, на яку можна було підійти до цього провалля. І взагалі, я вам скажу, знаєте, з одного боку таке заворожуюче видовище, і мені це провалля хочеться назвати озером, тому що дуже-дуже гарно. А з іншого боку, якось трішки сумно і моторшно від усвідомлення того, що насправді тут відбулося. Це провалля виникло після відробки шахти, це все шахта винувата. Але після повного затоплення шахти процеси карстоутворення припинились. І вже десь 2 роки, здвижка йде помалу-помалу, то не суттєво. Далі Сергій Іванович показує мені ще одне унікальне місце, де під землею на глибині 300 метрів було розташовано відділення алергологічної лікарні. І от на Закарпатті відкрито Солотвинську підземну лікарню. Всю ніч ночували в шахті. На глибині 300 метрів. На глибині 300 метрів. А саме головне, там підтримувався мікроклімат. 23 градуса постійна температура, постійна вологість і плюс соляні іони, які допомагали вилікуватися від астми. Коли перестала вже працювати? Останнім це було 20 травня 2010 року. Я останніх людей витягнув тут. Про усе це Сергій Іванович розказує мені з якоюсь ностальгією і смутком в голосі. І це не дивно, адже 40 років свого життя він провів тут. Ну а зараз хочу поділитися з вами деякими своїми спостереженнями про Солотвину. Через те, що Солотвино знаходиться дуже близько до кордону, тут живе дуже багато румунів. Близько 95% у Солотвинській громаді живе румунів. І що цікаво, що українську знає лише молодь, а вже старше покоління, воно практично не розмовляє українською мовою. Добрий день, скажіть, а ви місцева? Так. Да. А можете щось про Солотвино розказати? Не можу говорити. Підійди в магазин, там є жінка, знає добре. А тобто ви не розмовляєте українською? Ні, майтяжко. А якою мовою розмовляєте? Румунський. Румунський. Добре, дякую. Добрий день. Добрий. А ти місцевий? Так. Да. А можеш мені розказати щось про Солотвино? Тут много румунів. Ага. І як вони розмовляють, на якій мові? На румунській і на венгерській. А українську знають? Якийсь да, якийсь ні. Саме румуни в основному є власниками готелів та різних закладів у Солотвино. До речі, прийшов час і мені відвідати якийсь місцевий заклад, тому я йду у ресторан. Замовляю собі дерун. Ваш дерун колдун? О, дякую, дякую. А чому колдун? Із способу приготування. Він спочатку жариться, потім гриби з філе готуються на сковорідці, додаються слівки. І потім це все завертається і в духовку на кілька хвилин, щоб він просочився цим смаком. Тобто колдують. Так. Зверху посипається сиру для вигляду. І все, ваш колдун готовий. Наколдували, бачите, такого мені деруна, як вареника великого принесли. Багато зелені тут притрусили, петрушечка і малинка. Дуже гарно так оформили, естетично виглядає. Коштує ця страва тут 170 гривень. Пробую цей дерун на смак. Дуже соковитий, багато дуже грибочків, м'язко, сир. Дуже смачно, дуже. Можливо, я просто дуже голодна, але дерун, колдун в Солотвино рулить. Доїдаю деруна колдуна і йду на місцевий ринок. Солотвинський ринок – це, по суті, нічого особливого. Але дещо я таки тут знайшла. Подивіться, нічні лампи зроблені з солі. Я такого ніде не бачила. Коли ти вмикаєш, горить світло, виділяється сіль така в повітря певна. І така собі, знаєте, інгаляція природня виходить. Спиш і оздоровлюєшся. Така лампа приблизно коштує 700 гривень. Тут є ще такі шматочки солі, їх теж беруть для інгаляцій. А ось це каміння кладуть просто в тепле місце, наприклад, на камін чи там на батарею. І воно теж нагрівається, виділяє мінерали і людина собі теж оздоровлюється. Так що приїжджайте в Солотвино за сіллю. Тобто сіль у Солотвино не видобувають, але на ринку вона є. Знайшла для вас подаруночок. Справжня солотвинська сіль в глечику.
Цей глечик із сіллю я подарую комусь із вас. Правила незмінні. Щоб отримати такий подарунок, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube-канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Корисна солотвинська сіль». Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. Але пам'ятайте, що в коментарі має бути більше, ніж 3 слова. І поки ви пишете мені коментарі, щоб отримати солону сіль Солотвину, я знаходжу солодку вату. Як сніг, тільки солодкий. Я думаю, що я сама її не з'їм, як завжди. Зараз тут віддам, поділюся з кимось. Що я вам скажу? Вата як вата. Солодка вата у солоному Солотвину. Прогулявшись трішки по курорту, я повертаю свій готель, щоб поплавати в басейнах. В готелі є басейни з прісною та солоною водою, дитячий басейн та соляне джакузі. Я ж починаю із солоного басейну. Перше, на що звертаєш увагу, коли заходиш в цей басейн, це те, що усі перила повністю вкриті сіллю. Уявляєте, яка концентрація солі у цьому басейні? Водичка тепленька. Тепленька, прозора і дуже-дуже солона. Вода солоніша, ніж на морі. Солі тут стільки. Як оце, знаєте, буває, коли полощеш горло солоною-солоною водою, така вода в цьому басейні. Мені навіть здалося, що вода тут набагато солоніша, ніж в центральному озері. Вона дуже сильно виштовхує тебе на поверхню, тому у ній наче не пливеш, а підвисаєш. Отак можна книжку читати. Після солоного басейну йду у соляне джакузі. Ай, клас! Сильна вібрація води у цьому джакузі наче підіймає частинки солі у повітря. Я вдихаю ці пари солі, вони наче частиночки маленькі пилинки роздулися по всьому басейну. І цими частинками я зараз дихаю. Тут наче така пара соляна солідна в цьому джакузі. Ще зараз на вулиці вітер, і ця сіль розноситься по всьому басейну. І долітає, знаєте, наче морський бриз солі. У мене в роті солоно. Дуже круті відчуття. Здається, я нарешті зрозуміла, чому люди приїжджають у Солотвину, щоб цілими днями зависати у таких басейнах та джакузі. Виходжу з джакузі і замовляю собі коктейль. Коктейль кольору басейна. Називається «Блакитна лагуна». Кисло-солоденький, такий смак апельсинчика, лимончика тут є. Не встигла я допити свій коктейль, як усе моє тіло вкрилося шаром солі. Дивіться, з мене можна шкрібати це все ось так і брати, знаєте, зразу закушувати. Мені треба було текілу замовити, а не цей коктейль і лимончик відразу тут є. П'єш і зразу сама себе облизуєш. Мені стало цікаво, чому така солона вода у цих басейнах. І я вирішила це питання дослідити глибше. Пам'ятаєте, я вам розповідала про карстові процеси у Солотвину, через які утворюються провалля, заповнені солоною водою. Так от, причина високої концентрації солі у басейнах Солотвину – одна із таких вирв, яку я вирішила відшукати особисто. Ось там посеред вирви на плоту встановлені насоси, які, по суті, качають воду з цієї вирви у басейни, готелів і відпочинкових баз. Тобто до насосів під'єднані труби, ці труби йдуть по землі. Тут можна побачити, наскільки їх багато, цих труб. По цим трубам тече вода у басейни відпочинкової бази Солотвину. Таким чином басейни наповнюються солоною водою. Тобто, подивіться, скільки труб, а їх тут дуже багато, стільки відпочинкових баз і готелів качають воду з цієї вирви. Для готелів така подача води обходиться недешево. Крім того, воду з цієї вирви ще потрібно й фільтрувати. Але тепер ви точно знаєте справжню причину, чому більшість солотвинських готелів та відпочинкових баз мають солоні басейни. Здається, про Солотвину розказала вам усе, тому зараз везу вас у сусіднє село. Зараз ми з вами їдемо у найбагатше село України. Я ніколи не була у цьому селі, мені дуже цікаво подивитися, як воно виглядає, побачити все на власні очі, ну і, звісно, показати вам.
Найбагатше село в Україні називається Нижня Апша. У нього, як бачите, найбрудніша табличка в Україні, проте найбагатші будинки. І що цікаво, на один манер. Маєтки у Нижній Апші почали будувати ще в 80-х роках. Тоді українські румуни масово відправлялись на заробітки за кордон, а будинки будували за принципом «чим більше, тим краще». Тому більшість з них виглядають як палаци і мають від 10-15 кімнат до 30-40, а деякі подейкують навіть до 60. В наш час більшість власників цих палаців виїхали за кордон, тому будинки порожніють та занепадають. Ось вам лайфхак, як неправильно інвестувати свої кошти і заморозити їх на роки. Уявляєте, скільки грошей потрібно було вкласти, щоб вибудувати такий замок? І зараз він просто без діла тут стоїть. І розібрати його шкода по цеглинці, тому що багато вклали коштів. І ожити в ньому нерентабельно, тому що такий будинок, що треба обігрівати взимку. Не знаю, можливо, через років 100 такі замки знову будуть у моді, але я би точно не хотіла би жити в такому будинку. Чи хотіли би жити в такому будинку ви, чи ні? Пишіть мені в коментарях. Ну а я тим часом повертаюсь у готель, щоб дарувати вам подарунки в уже улюбленій вашій рубриці «Поселися там, де поселилась я». Готель-амбасадор, як і всі готелі, в яких я зазвичай зупиняюся, теж робить для вас мега-крутий подарунок. Цього разу це сертифікат на проживання у цьому готелі на одну добу на двох осіб. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube-канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Хочу в Солотвино». Але пам'ятайте, що в коментарі має бути більше, ніж три слова. Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. І поки ви пишете мені коментарі, щоб отримати три подарунки у цьому випуску, я за традицією прощаюся з вами і роблю висновки про курорт Солотвино. Солотвино, безперечно, унікальний курорт. Таким його зробила сама природа. Але мені не вистачило тут трішечки доглянутості, естетики і краси. Сподіваюся, через кілька років я обов'язково повернуся сюди і на власні очі побачу, як уже оновлений курорт прийматиме своїх відпочивальників. Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій YouTube-канал. І все буде Україна! Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.